Воно нам дуже давно хотілося поставити таке великоднє дерево в місті, щоб продемонструвати всій Україні. По-перше, що Запоріжжя – це Україна. Всій Європі, що Запоріжжя – це Україна. Да, і показати, що ми тут всі незламні. Що ми не лише слідкуємо за тим, куди летять ракети, що ми не лише волонтеримо, а ще знаходимо час для того, щоб створювати таку красу для нашого міста. Гарне дерево, гарна ідея. Побільше би таких втілень. Я доні показую, яке дерево, розповідаю. І правда, ще вона маленька, але все рівно.